серед постійної напруги. Нехай спорт підтримає тебе. У Вінниці обрати найкращий варіант військової служби допомагатимуть муніципальні рекрутингові центри. Три офіси відкрились спільно з ТЦК та міською адміністрацією. Тут консультуватимуть бійці Вінницької територіальної оборони. Вони мають бойовий досвід, адже бригада практично з перших днів Великої війни обороняла Київ та міста і села на сході України. Я прийшов, він Ізюм захищав, освобождав, і Бахмут тримав. Нічого, вижив, слава Богу. Євгеній Костинчук, штаб-сержант 120-ї бригади ТРО, консультує одного з перших відвідувачів Вінницького рекрутингового центру. Тут чоловікам, які планують долучитися до українського війська, розповідають про справжню службу. Непідготовлену людину ніколи не відправлять ні наперед, ні навіть не візьмуть до війська, тому що треба мати елементарні знання. Скільки триває підготовка сама? Ну, мінімальний курс – це півтора місяця. Ну, цікаво, взагалі цікаво. Вінниця однією з перших створила муніципальні інформаційні центри. Тут за координаторів і консультантів – бійці 120-ї бригади Вінницької територіальної оборони. Вона практично з перших днів Великої війни захищала Київ і міста, і села сходу України. В місті є мобілізаційний потенціал, в місті є люди і в області, які хочуть служити. Тому відкриваємо, в принципі, для земляків цей земляцький такий проект, для того, щоб вінничани в першу чергу служили з вінничанами. 24 лютого добровольцем у ТРО пішов і Володимир Грицик. Разом з товаришами обороняв Бахмут. Нині досвідом, який отримав на передовій, може поділитися з кожним чоловіком, який хоче захищати свою країну від окупанта. Для гарного спеціаліста завжди знайдеться місце. Ти можеш бути стрільцем, ти можеш бути водієм, ти можеш бути електриком. До речі, якщо в тебе є допуск до високої напруги, ти будеш просто суперспеціалістом. Окрім Вінницької територіальної оборони, тут консультуватимуть морські піхотинці та штурмовики. Якщо боїтесь відвідати ТЦК, приходьте в муніципальні центри рекрутингу. Ви пройдете курс бойової підготовки, ви будете навчені. Психологічно вам буде легше. У трьох рекрутингових центрах, які почали працювати у Вінниці, повісток не роздають. Тут лише пояснюють, як доброволець може бути корисним країні. Говорять про усі плюси навчання у військових закладах, грошове забезпечення, соціальні гарантії від держави та підготовку на території України і за кордоном. Людмила Цамбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти і СІТВ, єдині новини.